Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Корисні поради» і я її ведуча Негода Анжеліка. В минулому випуску ми надавали вам поради стосовно такого важливого питання, як правильно і безпечно здавати квартиру в Україні, якщо самі ви знаходитесь за кордоном. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про продаж вашої нерухомості за довіреністю, коли ви знаходитесь за кордоном і не маєте можливості приїхати на саму угоду. Що таке довіреність на продаж квартири? Довіреність на продаж квартири – це завірений нотаріально документ, за допомогою якого власник квартири передає всі необхідні компетенції своєму представнику для проведення процедури продажу житла. В першу чергу вам потрібен представник, якому ви передасте всі свої повноваження або частково, згідно довіреності, щодо вашої нерухомості. Це повинна бути повнолітня особа. І так, ви за кордоном маєте два варіанти. Перший – це звернутися до відповідної консульської установи України за кордоном. Другий варіант – це звернутися до нотаріуса країни, де ви знаходитесь. Записатися для посвідчення нотаріальної дії. В Україні паралельно знайти нотаріуса, який відповідно до чинного законодавства складе вам проєкт довіреності і врахує всі потрібні вимоги та повноваження для вашого представника в Україні. Цей зразок ви надсилаєте на електронну пошту консульської установи України або іноземного нотаріуса, з яким ви домовилися про співпрацю і посвідчення цієї довіреності. Якщо вимагає закон, легалізуєте або ставите апостіль та відправляєте представнику в Україну для подальшого користування цією довіреністю. Далі ваш представник, коли отримав на руки довіреність за постілем або легалізацію, це вже залежить від країни, де ви знаходитесь. Також разом із довіреністю вам треба відправити оригінал документів на право власності нерухомості та копії своїх документів, паспорт та картку платника податків. Іде до нотаріуса, який складав проєкт довіреності і з яким ви домовилися про співпрацю. Нотаріус перекладає та завіряє цю довіреність, перевіряє нерухомість на обтяження і вас, як власника, перевіряє в єдиному реєстрі боржників. Після перевірки, перекладу і завірення ваш пакет документів вважається повним і можна проводити угоду. Важливо проговорити всі обставини продажу з покупцями вашої нерухомості і отримати від них згоду на купівлю по довіреності вашої нерухомості. Обирайте перевірених нотаріусів і, звісно ж, представників для того, щоб ваша угода проходила безпечно і без ризиків. Вдалих вам продажів! І ще одне важливе питання, яке б ми хотіли вам доповнити – це щодо оформлення земельних паїв. В минулих випусках ми розповідали вам про зміни в законі щодо оформлення земельних паїв і попереджали, що всім власникам земельних паїв треба оформити право власності на цю землю до 1 січня 2025 року. Після того, як наш випуск вийшов на екрани, відбулися зміни, і Верховна Рада все ж таки прийняла поправки щодо термінів оформлення земельних паїв, враховуючи ситуацію в країні. Тож наголошуємо, що якщо до 1 січня 2028 року власник невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємець не оформив право власності на земельну ділянку, то він буде вважатися таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Вони перейдуть у комунальну власність громади, на території якої вони знаходяться. Ось такі поради, любі друзі.
Дякуємо за увагу і до нових зустрічей. Бережіть себе!